троянди, де пливуть тумани, де каштани білі сяйвом виграють. В ранішнім серпанку рідні сокиряни над містер рікою гордо устають. В ранішнім серпанку рідні сокиряни над містер рікою гордо устають. Учасники фестивалю конкурсу, дозвольте мені привітати вас і подякувати вам за участь у цьому пісенному змаганні. Дякую всім гостям фестивалю, поважному журі. Сподіваюсь на справедливе оцінювання. Перемагати повинні сильніші. Дякую всім організаторам цього мистецького свята та засобам масової інформації. Бажаю всім міцного здоров'я, святкового настрою, творчої наснаги, сценічної витримки та високих досягнень у виконавській майстерності. Учасникам фестивалю в добрий путь до вершин нашого національного, народного та духовного українського мистецтва. Свої пісні дарую людям. Назавжди з вами ваш земляк, композитор-аматор Михайло Мавтуляк.